Футбольний клуб «Тернопіль», проте досвідченішої Ниви, побудував гру від захисту. Натомість не віддалася в знаки втома після нещодавньої кубкової зустрічі з кіровоградською зіркою. В цілому перший тайм тернопільського дербі пройшов за мінімальної переваги Ниви, гравці якої змарнували два виходи один на один. Безрезультатними виявилися і атаки муніципалів. Після перерви гра особливо не змінилася. Зрештою, реалізуватися вдалося таки Ниві. В одному з небезпечних моментів біля воріт ФК «Тернопіль» арбітр зустрічі Ірина Петрова із Сімферополя призначила пенальті, яке реалізував Сергій Кушка. У першому дербі в історії тернопільського футболу на професійному рівні перемогу святкує Нива. Зробили ряд замін і, в принципі, ті заміни пішли на користь. А, в принципі, я задоволений відношенням футболістів на футбольному полі до самої ігри. Мене радує те, що вони почали розуміти, що від них вимагають. Вимагають з них одне, щоб вони віддавались на 100%, тоді зритель буде ходити на футбол, глядач, тоді глядач може простити команді все. Програли ми, то, звісно, програли наші Ниві, в Ниві завдання дуже великі, завдання настільки, щоб десь вихід в першу лігу. Ми всі за то, ще раз нагадую, щоб Нива тільки пішла в першу лігу. І ми будемо старатись допомагати їй. Всіх противників, які будуть бачити, вже десь трохи помогли за Болоню, десь Трійом помогли. Зараз будемо Чернігів приймати. Я думаю, що всі їхні ультрас і фани повернуться лицем до нас, як ми будемо грати з Чернігом і з тими командами, які є конкурентними.